Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та й вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і всі путі мої Ти знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо зійду на небо, пануєш Ти там, або зійду в ад, Ти будеш і там. Або понесуся на зірниці крилах, та спочину на краю моря, на краю моря, на краю моря. То провадить мене там, то провадить мене. Правиця твоя, правиця.